Мітлами та граблями долали сміття учасники волонтерської акції «Чисте місто», яку вже третій рік поспіль проводить компанія «ДТЕК» Ріната Ахметова. Її співробітники взяли участь у генеральному прибиранні столиці. 200 киян прокинулося у вихідний день раніше, аби зробити своє місто чистішим. Цього разу від непотрібу позбавляли Солом'янський лісопарк. Така ініціатива має стати джерелом натхнення для інших, вважає генеральний директор компанії «ДТЕК» Максим Тімченко. В последнее время разные политические инсинуации звучат в адрес компании ДТЭК. Наверное, сегодняшняя акция – это достойный ответ на те рассуждения, обсуждения. И 10 лет мы достойно выполняли свою работу, добывали уголь, производили электроэнергию. И я думаю, следующие 10 лет мы также будем продолжать. За 2,5 години завзятого прибирання парк повністю змінив свій вигляд. З галявин та доріжок прибрали десятки кілограмів сміття. До акції долучилися цілими сім'ями. Сегодня мы пришли вместе с ребенком, потому что, в принципе, он и сам очень хотел. То есть, мне кажется, что когда чисто, это как бы приятно не только тому, всем людям, которые увидят результат, но и самому тебе от своего вклада в этот результат. Зробити свій внесок у збереження довкілля – це просто і приємно, кажуть учасники акції «Чисте місто». Да, в такій акції я вперше приймаю участь, і це дійсно класно. От вийти свіжим воздухом подышати, пообщатися з людьми, поработати. Окрім користі для довкілля, такі заходи ще й прекрасний елемент тімбілдингу, стверджує директор зі зв'язків з громадськістю компанії СКМ Наталя Ємченко. Корпоративне волонтерство – це не тільки можливість поработать вместе с коллегами. Это возможность пообщаться с их семьями в неформальной обстановке. Это возможность пообщаться и поработать с теми, кто не работает на предприятиях, но с которыми мы живем рядом. Ну и вообще это возможность замечательно провести время, потому что погода великолепная. Цього року акція «Чисте місто» об'єднала більше 6 тисяч людей у 20 містах України. Разом вони зібрали сотні тонн органічного та штучного сміття.